У Кропивницькому школярі збирають подарунки для онкохворих дітей. Благодійну акцію ініціювали тиждень тому. Розрадити хвору на рак малечу зголосились більше 40 школярів. Спільними зусиллями за короткий час встигли комплектувати з півсотні передноворічних боксів. Що в них поклали, бачив Володимир Іванченко. Шкільний годинник сповістив про закінчення занять, але Михайло додому не поспішає. До Дня Святого Миколая парубок готує сюрприз для онкохворих дітей. На кишенькові гроші в магазині придбав іграшки, ручки, зошити і солодощі. Розповідає, щоб накопичити потрібну суму, місяць заощаджував на обідах та розвагах. Я роблю це задля того, щоб допомогти діткам, у яких дуже погана доля та їм не повезло з дитинством, та щоб їх трохи підбадьорити та підняти їм настрій. Наприклад, коли їм у лікарні нема чого робити, то вони, наприклад, будуть щось малювати, якісь свої думки записувати. Катя теж хоче бути доброю феєю для малечі. Говорить, коли почула від волонтерів зворушливі історії про лікування хворих на рак дітей, ледве стримала сльози і твердо вирішила їм допомогти. Я теж долучилася до благодійної акції та зібрала коробочку для дівчинки 15 років, щоб вона, коли її відкрила, то на хвильку забула про свою хворобу та порадувалася. Це подарунковий набір, тут є шкарпеточки, цукерочки різні, фломастери та блокнотики. Страшні діагнози однолітків зачепили заживе і Даню. Крім подарунків, хлопчик написав їм листа зі словами підтримки. Я бажаю їм, по-перше, це одужання, і щоб вони швидше повернулися додому. Додому, щоб вони більше ніколи не хворіли, тому що будь-яка хвороба – це дуже погано. Збір подарунків для онкохворих дітей ініціювало учнівське самоврядування. Оголошення розмістили в соцмережах та на сайті гімназії. Передавати малюкам можна було будь-які речі. Головне, аби вони були нові та гіпоалергенні. Це можуть бути канцтовари, можуть бути якісь іграшки. Проте там не дуже гарно до цього ставляться, але діти зможуть їх або з собою забрати, або якщо це якась дійсно розвиваюча гра, можуть там спокійно грати. Школярі збиратимуть святкові бокси до завтра. Подарунки відвезуть в дитячу лікарню у переддень Святого Миколая. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».